87 пасток установили на столичному Софіївському майдані. Вони символізують 87 бранців Кремля, які перебувають у російських буцигарнях за сфальшованими вироками. Більшість із них – 63 – кримські татари. Участь в акції взяли родичі полонених та колишні політв'язні, зокрема Олег Сенцов і Володимир Балух. Нагадаємо, 9 жовтня в кремлівських катівнях стало на одного українця більше. Активіста Олега Приходька заарештували в окупованому Криму на 2 місяці. Йому інкримінують підготовку теракту. Таких справ, тобто людей, які проходять по цих справах кримських татар, кримських мусульман, проходить 63 особи. Загалом за весь період з початку окупації Криму було більше ніж 90 кримінальних справ, які порушені проти кримчан. Їх обвиняють, що вони якби посягали на захват влади, одна стаття, а друга стаття – терористи. Это, конечно, как мамам, женам, нам очень тяжело это слушать, знать, что они огульно обвиненные наши дети и никогда не были террористами.